Нижнім Новгороді в Росії підірвали авто, у якому сидів так званий заступник командира батальйону спецназу угруповання ДНР. Захар Прилєпін. Про це повідомляють російські ЗМІ. Попередньо колаборант зазнав поранення, а його водій загинув. Тим часом рух АТЕШ узяв на себе відповідальність за підрив Прилєпіна. Там заявляють, що полювали на нього з початку року.